Корпус із плівки для теплиць, хвіст покинута аварійна стрічка, на крилах червоні візерунки, виконані маркером. Свого першого змія із підручних засобів сконструювала студентка третього курсу Оксана. Звісно, це цікаво дорослому, це дійсно непогана можливість провести вільний час. Якщо є діти, є, не знаю, сестри, брати, племінники, можливо, це теж величезна змога побути разом, зробити щось цікаве, гарне. Це розвиває щонайменше. Викладачами на майстер-клас запросили провідних українських змієнавтів. Серед них і Валерій Істочніков з Вознесенська. Чоловік 26 років навчає дітей проєктуванню повітряних зміїв. Своїми напрацюваннями він поділився із учасниками майстер-класу. Цей змій виготовляється з підручних матеріалів, дві реєчки, шаблончик робиться і плівка. Люба плівка, можна із мішків, мусорних, тільки не пакетів. Мішок, плівка теплична, тоненька, і по шаблону, по такому шаблону, вирізається сам оболочка змія. Майстер-клас для студентів відбувся у рамках серії підготовчих заходів до міжнародного фестивалю повітряних зміїв у селищі Трихати. Творців найкращих робіт запросять взяти участь у цьогорічному дійстві, що відбудеться у травні. Взагалі ми бачимо цей фестиваль дійсно як молодіжний фестиваль. Щоб це, по-перше, це є можливість молодим людям проявити себе як конструктори, як інженери, як дизайнери, а також розвивати свої здібності і змістовно проводити молодіжний відпочинок на природі. Майстер-клас завершився випробуванням. Учасники випустили своїх повітряних зміїв у небо. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.